tengono la frontiera a Zaporizhia. La chiesa loro è stata bombardata delle nostre terre. Куди прилетіла бомба на Валиде? I nostri soldati, l'hanno firmato. Які звільняли наш Херсон і Переслав, зокрема. Che liberavano il mio quelli che tengono la frontiera a Zaporizhia. Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині, повсякчас.